Слава Богу, брати і сестри! Сьогодні ми маємо на цьому служінні маємо багато настанов. Сьогодні ми вже чули багато Слова Божого. Але давайте ще разом відкриємо Євангелія від Івана і будемо читати з 3 розділу і з 1 вірша. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старішина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли б Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі: вам потрібно народитися згори. Вітер віє, де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від духа». Відповів Никодим і сказав йому: «Як може це статися?» Ісус у відповідь промовив до нього: «Ти учитель Ізраїля і не знаєш цього? Знову і знову запевняю тебе, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо. Та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, син людський, який на небі. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Ось так, ну, це вже не кінець бесіди, далі Ісус продовжує, але ми на цьому зупинимось, щоб трохи подумати і дещо взяти з цього тексту, з цієї розмови. Отже, Никодим приходить своїми питаннями до Ісуса Христа вночі, і ми розуміємо, Писання говорить, чому взагалі-то юдеї були настроєні вже не дуже добре до Ісуса, особливо фарисеї. Вони відчували в Ісусі Христі свого конкурента, тому що фарисеї були дуже впливові на той час в своєму народі, і вони свого авторитету не хотіли втратити, дуже не хотіли поступитись комусь своїм авторитетом, щоб хтось зайняв місце вчителя, місце поводиря в народі, то дуже не хотілося втратити такий авторитет у фарисеям. І ось вони дуже заздрили, можна сказати, і ревнували за то. І ось тому Никодим, будучи одним з них, але зацікавившись Ісусом Христом, і тим, що він робив, і в чому він навчав. І ось, знаєте, і йому хочеться прийти до нього і поговорити. І він каже: «Ми знаємо, що ти вчитель і прийшов від Господа, але ну, тут же ж свої не зрозуміють, скажімо так. Знаєте, а ти нас, вже не наш, можливо». Я не знаю, що він там собі думав і що вони могли з ним зробити. От. Але він хотів, знаєте, зберегти свої стосунки з фарисеями, я так розумію, з своїми друзями. Але ж йому було цікаво все-таки поспілкуватися з Ісусом Христом, тому він приходить вночі, ну, щоб ніхто не знав. Але, я думаю, потім настільки вплинула ця розмова, і не тільки ця розмова, на самого Никодима, що він далі вже, бачимо, в кінці вже, пам'ятаєте, вже після розп'яття, і там і Никодим теж присутній.
Тому Никодим залишився вже далі, і я думаю, що він став учнем Христа. Але, дивіться, він мав деякі питання до Ісуса Христа, але Ісус починає йому говорити навіть на ті питання, які він не задає. Ось він має питання, а Ісус з самого початку, відразу, починає говорити йому. Я думаю, що дехто з нас може сказати і засвідчити, що так було і в його житті, правда? Ну, буває таке, що коли ти маєш питання до Господа, приходиш, наприклад, приходиш на зібрання і маєш деякі питання, і молишся, і кажеш: Господи, я не знаю, в кого запитати, але я хочу, щоб ти мені відповів. І буває так час від часу, що Господь говорить через проповідника, через спів, чи через вірш. Якимось чином Господь починає говорити до нас і дає відповіді на ті питання, які ми мали, і ми вже повертаємось додому і знаємо, навіть не озвучивши свої питання, вже отримали відповідь, бо Господь знає, про що, ну, за що маємо питати, і говорить навіть, він не має потреби, щоб його хто питав, навіть так. Але буває так, і запитуємо, і теж отримуємо відповіді. Але давайте звернемо увагу на суть того, про що говорив Ісус Никодиму. Дивіться, Никодим каже: ми знаємо. Він починає з цих слів: ми знаємо, ми дещо знаємо. І ви знаєте, якщо звернутися до того, що міг знати Никодим, і хто там, від кого він прийшов, він не сам від себе, а там якась група була, я так думаю, що ймовірно з його слів, ми, він каже ми. І бачите, він знав, що він бачив факти, спіставив це з Словом Божим, він знав Слово Боже, і він каже: ми знаємо, що ти вчитель, що прийшов від Бога. І каже: ми бачимо, що чудеса, які ти твориш, ніхто не може творити, якщо не буде з ним Бог. І, знаєте, Ісус починає говорити про народження згори. Никодим був на свій час надзвичайно освіченою людиною. І сам Ісус називає його вчитель Ізраїля. Це, знаєте, що народ ізраїльський і так, ну, скажімо так, відрізнявся від багатьох народів освіченістю. Знаєте, вони, ну, для них було, скажімо, дуже почесно вміти читати і читати. Бути вченою людиною – це і досі серед євреїв, ви ж знаєте, бути вченою людиною – це, ну, багато хто іде сам, і багато вчених саме з євреїв. І це не просто так. Це, можна сказати, вже вкорінилося в цього народу. Вчитися, вчитися і вчитися, і досягати якихось вершин в знанні, в майстерності. Ну так, можна сказати, це вже народна традиція. І ось вченість була в пошані і тоді серед євреїв, а він був вчитель Ізраїлів. І ось він, багато чого розуміючи і знаючи священне писання, тобто він не просто був вченою людиною, а він знав Слово Боже. Він гарно, добре знав Слово Боже, про це свідчить Ісус. Але дечого він не знав. Він знав Слово Боже, він знав, що Ісус, вчитель, прийшов від Бога, але чогось йому не вистачало. І Ісус каже, у відповідь Ісус каже: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Ви знаєте, він іде прямо до центральної теми. Багато хто приходив до Ісуса Христа і питав про це. Про що? Каже: що мені зробити, вчителю, що мені зробити, щоб увійти в життя вічне? Або щоб увійти в Царство Небесне, в Царство Боже? І багато народу над тим в ті часи замислювалось і шукало відповідь на це питання. І ви знаєте, я думаю, що він теж прийшов з цим питанням, як і багато-багато народу. І ось, як мені досягнути, як мені війти, як мені побачити, чи скоро буде Царство Боже? Знаєте, оце, чи скоро тут на землі прийде Царство Боже? Такі питання були в людей.
І на це теж відповідав Ісус свого часу. Але тут він бере і звертається до вчителя Ізраїля, до, можна сказати, одного з найбільш освічених людей свого часу, який одного з найбільших знавців Слова Божого, богослова, можна сказати, ну це теолог був. І він каже, якщо коли хто, я тебе запевняю, коли хто не народиться згори, то не може побачити Царство Боже. Хто не народиться згори. І тут слово таке, що, слухайте, то виявляється, і він говорить кому? Вчителю. Він говорить теологу. Він говорить знавцеві Слова Божого. І каже, що ти багато знаєш. Я знаю, що ти багато знаєш. Хоча не все далеко і не все розумієш. Але тобі цього буде замало. Просто багато розуміти, просто багато знати, навіть розуміти Слово Боже, навіть розуміти Слово Боже, то цього буде недостатньо. Цього ще недостатньо. Пам'ятаєте, коли мав бесіду Ісус знов з юдеями і говорили про найбільші заповіді? Яка найбільша заповідь? І один з них каже, що, здається, це був законник, вчитель закону, і він каже, що найбільша заповідь є любити Господа і любити ближнього як самого себе, він відповідає. І Христос каже, що добре ти сказав, і каже, недалеко ти від Царства Божого. Може, пам'ятаєте? Він добре відповів, правильно відповів, і каже, це дійсно дві найбільші заповіді, і хто виконує, що мені потрібно, щоб війти в життя вічне? Виконуй заповіді. І він каже, ось, я знаю, Слово Боже, потрібно робити ось так і так, виконувати такі заповіді. Я це дуже добре розумію, бо так написано. От. Але Христос каже, недалеко. Це дуже добре, тобто ти недалеко десь. Бо є люди, які дуже далеко від Господа, це правда, які по вуха в гріхах живуть, не знають ніяких заповідей і не цікавляться ними. Абсолютно. Вони чужі для Господа. Ну, по своїх ділах, по своєму житті, по своїх справах і так далі. Вони абсолютно їм байдуже, а є навіть богопротивники. Дуже далекі люди від Господа. Ну, і, звичайно, вони далекі від Царства Божого. Але є люди, які, скажімо так, багато чого розуміють, знають Слово Боже. І це, звичайно, знання Слова Божого, воно наближає до Царства Божого. Розумієте? Воно наближає. І людина, яка розуміє Слово Боже, то Ісус каже, недалеко ти від Царства Божого. Це, якщо ти не просто знаєш, ну, є люди, які знають місця писань, але і цитують їх, але не розуміють, про що йде мова. Є й таке, на жаль. Так? Хоча це теж непогано, коли знаєш Слово Боже. Непогано. Краще знати, ніж не знати. Це вже крок ближче до Господа. Але як коли ти знаєш і розумієш, а цей книжник він знав і розумів, то він каже, ти вже недалеко, це вже поруч, але ще не там. Розумієте? Але ще не там. Але ще ти не побачив. А що потрібно, щоб бути вже там? Щоб війти туди? Ну, щоб стати, ну, є така пісня «Граждані неба». От що потрібно, щоб здобути громадянство небесне? Стати вже там в Царстві Божому. Можливо, ще ти живеш на цій землі, але маєш, знаєте, можна жити в Україні, а мати громадянство Сполучених Штатів, наприклад, я кажу. У нас такі були тут, ну, вже виїхали, на жаль. От. Ну, можливо, може колись повернуться. От. Наші брати і сестри. І от вони ходили разом з нами, були. От. І жили з задоволенням, залюбки, їм подобалось, і ось тут були. І можна жити в Україні, а бути там громадянами.
Ми ще живемо на цій землі, але можемо вже бути громадянами неба, Царства Божого. Таке можливо. І таке є. Християни, вони належать, хоча і є громадянами України, там, я не знаю, Росії, там, Білорусі, Молдови, Сполучених Штатів, Польщі, ну, багатьох країн, або живуть там, а є громадянами інших країн. Але, якщо ти дитя Боже, то ти маєш ще громадянство отам, Царство Боже. І можеш уже туди розраховувати війти. А Ісус каже, є одна умова. Але для всього цього є одна умова. І Він каже, коли хто не народиться згори. І ось тут постає питання, а що це значить? Ну, і друге, а як це зробити? Якщо це можливо взагалі, в принципі. І ви знаєте, на перший погляд, от зараз, що це таке? Здається, що це неможливо людині. І правда, це неможливо людині. Знаєте, чому? Людина не може народити саму себе, правда? Ну, це абсурд. Людина саму себе не може народити. Потрібно, щоб була мама і тато. Правда? От. Потрібні батьки, щоб людина народилась. Тобто потрібен хтось, хто народжує. І в даному випадку, а Ісус каже, потрібно народитись згори. А згори це від кого? Від Бога народились. Народитися потрібно від Бога. І питання, а хто не народиться від Бога, то не може війти в Царство Боже. Питання, від кого залежить народження згори? Та від Бога. Якщо Господь мене не відродить, не зробить своїм дитям, бо народив, хто народився від Господа, це дитя Боже, правда? Якщо Господь не народить мене як дитя Боже, то я не можу війти в Царство Боже. І те, що нагадував сьогодні читав Артем, давайте ще раз відкриємо місце писання, дуже схоже, але в іншому місці, того ж самого пророка Єзекіїля, тільки 36 розділ, 26 вірш. Дивіться, ну та сама думка. «Я дам вам нове серце і нового духа вкладу в вас». От, ну, що означає народження згори? «І видалю з вашого тіла кам'яне серце», про те, що Артем говорив, «і дам вам серце тілесне, я дам вам мого духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх». Подивіться, народитися згори, і каже, народжене від тіла є тіло, так? Але народження від Духа Божого, народження згори відбувається дією Духа Святого, як ми вже говорили, як ми чули. Народжене, ось тут ми прочитали, що говорить Ісус, народжене від Духа потрібно, від Духа Божого народитись. І народжене від Духа є Дух. Господь каже, Господь говорить, що потрібно народитися, і оце народження, воно відбудеться де? Всередині, в нашому дусі. Наш дух народиться згори. Не наше тіло. Наше тіло, воно вже народилося, воно вже живе на цій землі. І Господь говорить, я не про тіло говорю. Тіло, воно вже у вас є. Але вам потрібен новий дух, живий дух. Потрібно, щоб ви народилися всередині. Всередині вас має народитися нова людина. Ви маєте стати дитям Божим всередині. Яким чином? А це Господь робить. Це дія Божа, це дія не людська. І подивіться, який результат народження згори. Народження згори, воно приводить до того, Він каже, я в вас вкладу свій дух. І я зроблю, що ви будете виконувати мої заповіді. Я зроблю, що у вас буде не кам'яне серце, а плотяне, тілесне. І у вас буде, каже,
Ну, кам'яне, воно не б'ється, воно не живе. Це навіть зробіть точну копію, начебто, там. Нічого воно не допоможе людині. А коли живе серце, то воно приносить користь, воно працює, так? Воно чим відрізняється? Воно живе, воно працює, виконує свою функцію. Для чого воно потрібно? І так само людина, яка народилась згори, вона що робить? Вона спілкується з Господом. Так відбувається з всяким, хто народиться згори. Людина починає спілкуватись з Господом. Можливо, не так тісно, не так ясно, але починається спілкування з Господом. І серце робиться м'яким до Слова Божого, до виконання заповідей Божих. Людина м'якшає. Людина стає податливою для Господа. Вже, знаєте, з'являється покірність Господу. І каже, і ви зможете тоді виконувати мої заповіді. Це перетворення робить з нами Господь. І ось тут ми приходимо до чого? А питання таке. А як це відбувається? Як це може бути? Спитав Никодим. Як це може бути? Як це можна народитися згори? І ви знаєте, Ісус, і питання, чи хоче Господь нас народити, чи ні? Зробити нас... Ну, чи є воля Божа, щоб хтось загинув? Немає такої волі, правда? Післанні до Тимофія написано, що нема волі Божої, щоб хтось, навіть одна людина загинула, але щоб всі спаслися, є воля Божа, щоб всі стали дітьми Божими. Це воля Божа. А тоді питання. Тоді я запитую, слухайте, ну якщо так, то чому Господь давно вже всіх Духом Святим не відродив? Чому люди живуть без Господа? Чому люди такі кам'яні серця мають? Ну... І відповідь така, що щось таки залежить і від нас з вами. Брати і сестри, і всі, хто слухає, від нас правда залежить чи ні? Бо якби залежало тільки і виключно від Господа, то вже б давно всі були спасенні, діти Божі, раділи би вже все. І Царство Боже вже на землі б настало, поки вже живемо, вже б все було дуже добре. Але ні. Але ні, є... З кам'яними серцями, глухі до Слова Божого, не розуміють, називають себе, ну, ким тільки не називають. Але коли говориш заповіді Божі і кажеш, зроби так, то, знаєте, упертість і непослух. Зараз іде війна. Там багато людей називає себе віруючими. Не будемо говорити, що там, як, але багато дуже. І кажуть, ми віруючі, ми ж не безбожники які. Ну, але послухайте, а що вони роблять, ці віруючі люди? Вони, можливо, я не кажу, що там вони всі знають Слово Боже. Хтось, можливо, і знає, хтось не знає. Хтось, можливо, і Біблії в руках не тримав. А хтось, можливо, десь і чув проповіді, десь читав. Можливо, чув про 10 заповідей. І знає, що треба любити Бога і ближнього свого. І знає, що написано «не вбий, не вкради». Знає все. Але чи він так робить? А чому ні? А тому, що не народжений згори. І питання, чи є воля Божа, щоб вони переродились, ці люди, які жорстокі? Є. Але питання, а як це зробити? І апостол Петро каже, дивіться, як відбувається народження згори. 1 Петра, перший розділ, і там 23 вірш. «Бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного». Що? Божим Словом, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Живим Словом Божим. Знаєте, народження згори, воно обов'язково відбувається від слухання Слова Божого. Під дією Духа Святого, так, Дух Святий народжує нас згори. Він робить нас іншими людьми, дітьми Божими, так, Дух Божий це робить всередині нас.
забирає серце кам'яне, вкладає дух новий, робить перетворення всередині нас. Ми стаємо іншими людьми, але перш за все потрібно почути Слово Боже, Слово Ісуса Христа. І ми народжені або відроджені через Слово Боже. Далі, але це не все. Багато хто слухає Слово Боже, ми не будемо зупинятись, але ви пам'ятаєте, Христос каже, багато є ті, хто слухають Слово Боже, але що? І я не виконую, да. І все. І нічого їм, знаєте, написано, що не принесло користі слово, яке почуто було, не розчинене вірою слухачів. Люди сприймали, слухали Слово Боже, слухали Слово Ісуса Христа, але що? Не могли ніяк довіритись тому, що говорив Ісус. Знаєте, оце, Господи, це я можу якось прийняти, а ось це, ну, це вже занадто. А так, щоб, знаєте, повністю сказати, добре, Боже, можливо, я щось не розумію, можливо, десь мені важко буде це. Але, Господи, допоможи мені оце все виконати. Я приймаю цілком, знаєте, в комплекті все твоє вчення. Ще, можливо, не знаючи до кінця, що ти мені скажеш, але, знаєте, що це значить? Я вірю тобі. Я вірю Ісусу. Він мене не обдурить. Він говорить істину. Я ще не все чув від нього. Я ще не все знаю. Знаєте, я не можу все перевірити якось. Ну, знаєте, є люди, які кажуть, та ну це треба обдумати, перевірити, а тоді вже, значить, слухай, що вже перевіряти? Будеш все життя перевіряти, а коли чи залишиться в тебе час, щоб це виконалось в твоєму житті і принесло плід? Чи буде в тебе час? І чи зможеш ти насправді перевірити і так далі? Перевіряй на практиці, пробуй, бери і їж сьогодні, оце слово. Бери і зараз, куштуй і пробуй плоди у своєму житті. Ось зараз, каже, випробуй мене сьогодні, Господь говорить. Сьогодні мене випробуй, і побачиш результат. І Євангеліє від Івана, ще одне місце хочу прочитати. Дивіться, як відбувається народження згори. Що від нас там? Ми побачимо. 12-13 вірші. Перший розділ. Євангелій від Івана. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми. А тим, хто буквально ось так. А як прийняти Ісуса Христа? А тим, хто прийняли Його, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми. Тим, які вірять в ім'я Його. Тим, які вірять в Його ім'я, повірили в ім'я Ісуса Христа. Повірили, що Христос – це Господь. Це не просто якась розумна людина. А Господь – це той, хто має право повелівати, той, хто має право говорити, ну, давати заповіді, повеління, має право вести за собою. І знаєте, Церква Божа сьогодні і донині, вона церквою залишається тільки в одному випадку, коли ми не ведемо людей за собою, а ведемо людей до Ісуса Христа. І всі разом йдемо за Ісусом Христом. Він, а чому? Тільки Він має право повелівати людьми. Ніхто інший. Ми не маємо такої влади. Має владу Ісус. А чому? А Він Господь. Йому цю владу дав Отець Небесний. Якщо ми віримо в ім'я Ісуса Христа, що Він Спаситель, то тоді Він буде нас спасати від наших гріхів, давати нам нове життя, дасть нам нове серце, якщо Він має таку владу. Ви знаєте, і понині кажуть, чи віриш ти в Господа Ісуса Христа як свого Господа, ну як свого Пана, Господаря, керівника, як свого найвищого Господа.
і як свого Спасителя. І не тільки нами повеліває, Він нас спасає, Він нам допомагає, Він нас веде в добрі краї, а не просто так, знаєте, буде розпоряджати. Ні, Він нами керує для того, щоб нас спасати. Знаєте, воно так поєднується. Він здійснює своє керівництво, але при цьому це сприяє нашому спасінню. А йому потрібно для цього довіритись. І каже, а тим, хто його прийняли, прийняли як? Слухаючи Слово Ісуса Христа, Його повеління, довіряючись Йому, ідучи за Ісусом Христом, прийняли Його, тим, хто вірують Його ім'я, дав владу бути дитям Божим. Написано, і вони не народились від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. Подивіться, наші кроки – прийняти Ісуса Христа, увірувати в Його ім'я, піти за Ним, довіритись Йому. І коли ми йдемо за Ісусом Христом, то Він нас відроджує, а це вже Його дія. Ми йдемо до Нього, ми йдемо за Ним, ми довіряємось Йому, ми слухаємось Його, Його Слово. А Він з нами робить те, що ми з собою не можемо зробити. Ми багато що з собою не можемо зробити, але сила Божа, вона діє. Слава Господу! Тому хто, можливо, хоче довіритися Ісусу Христу, піти за Ним, Він каже, який перший крок потрібно. Потрібно розкаятись в тому, що було в житті не з волі Божої зроблено. Це покаяння. Розкаятись в тому, де ходив не за Ісусом Христом. Жив без Нього. Покаятись в цьому. І покликати ім'я Ісуса Христа. Помолитись. Сказати, Господи, веди мене далі Ти. Хто, можливо, хоче піти за Ісусом Христом, щоб Він вів, можна прийти сюди у молитві, ми разом помолимося, щоб Господь вас вів далі в житті. Якщо є такі, скажіть. Можливо, хтось дивиться нашу трансляцію, нехай Господь допоможе. Ви прямо зараз можете схилитись на коліна і сказати про це Ісусу. Господи, хочу, щоб Ти мене вів. Прости мене, прости мене. Ти бачиш, скільки всього я наробила в житті. Боже, прости мене, веди мене. Господь, Він тих, хто приходить до Нього, не відкидає. Він не, знаєте, Він цю молитву не відкидає. Він чує. Тому давайте помолимось зараз, подякуємо Ісусу Христу за цей сьогоднішній час добрий. Можливо, хтось буде схилятися там, де він є, дивиться трансляцію чи запис, помолимось за них, щоб Господь благословив їх, щоб Господь відродив ще багатьох. Давайте помолимось.